Отримали трьох переможців, це будуть призи від громадської організації «Велодругобич». Зразу прошу підготувати три анкети, я назву три зразу. Перший. Крупняк Юрій, йой-йой-йой. Йому це дуже необхідно, цей приз. Давай, підходь сюди. Ти завжди в нас щось виграєш від нашого інтернет-магазину. А ти потім скажеш, що виграв. Добре. Наступний. Шкіряк Марія. 90-й. Немає її, так? Георгій. Добре, я назвав маму. Шкіряк Георгій. Де він є? Всі тут. І третій. Онисько Дмитро. Онисько Дмитро. Похожий, диви. Дивіться, що ви виграли. Це є така корисна річ, флікер світловідбиваючий від громадської організації «Велодругобич». Тримайте, щоб вас було видно.